А мені дуже подобається керувати такими роботами. Я тільки почав програмувати код. Хочу навчитися робити своїх роботів і програмувати їх. У Кропивницькому ліцеї «Науковий» учні вивчають обладнання STEM-лабораторії. Це набори для робототехніки. Наш заклад отримав 15 робототехнічних наборів. Ось такі вони мають вигляди. В зібраному вигляді ми можемо побачити його саме таким. Зі слів вчителя, обладнання будуть використовувати під час уроків і на заняттях гуртків. Це наука, це технології, це інженерія, це математика. Діти на заняттях вивчають основи програмування, також знання, які вони отримали на уроках інформатики, трудового навчання, біологія, хімія. І вони не просто можуть щось зібрати, а на практиці перевірити і вдосконалити свої вміння. Ось тут 11-класниці працюють з 3D-ручками. Їх отримали 15. Це прилад, який розплавлює пластик, і з допомогою нього можна виробляти різні фігури, такі як геометричні, для різних предметів. З ним можна багато різного робити. До STEM-лабораторії входить 30 наборів майбутнього інженера. Восьмикласник Артем Жерновий створив термометр. Показує температуру в приміщенні та при нажатті кнопки цей прилад може виводити ноти та озвучувати їх. Поряд 3D-принтери. Один із трьох, який отримав ліцей, налаштували для роботи, показує вчитель Іван Лаврусенко. Він друкує об'ємні фігури. Учні при використанні 3D-принтера можуть підготовлювати різноманітні моделі молекул для уроків хімії. Для уроків математики можуть використовувати об'ємні фігури, об'ємні тіла для уроків геометрії. Єгор Сироткін розповідає, для чого потрібні окуляри віртуальної реальності. Зараз я бачу 3D-простір, де я можу дивитися різні додатки, які є на цих окулярах. Можу, наприклад, відкрити додаток, де є дуже прості, але моделі звичайної людини. Це спеціальні джойстики, за допомогою яких можна керувати 3D-простіром у VR-окулярах. Тут є кнопки, такі як на звичайному джойстику від приставок. Є в лабораторії фотомайстерня та дві швейні машинки зі станком для вишивання. Тут можна вишивати різні узори, їх тут 100 видів, також можна вишивати різні букви і цифри. Я вибрала строчку номер 51, вона буде ось такого прикладу, я зараз вишию оцю сторону. Вартість такої лабораторії – 1 мільйон гривень. Область отримала їх 3, каже заступник директора обласного департаменту освіти Володимир Таборанський. І Міністерство освіти, підтримуючи цей напрямок, виділило окрему субвенцію на придбання STEM-лабораторій. У порядку та умовах використання цієї субвенції було чітко виписано, хто першочергово забезпечується STEM-лабораторіями, і це насамперед спеціалізовані заклади загальної середньої освіти наукового спрямування і заклади, які мають понад 6 10 та 11 класів. Окрім ліцею науковий, такі лабораторії мають Центральноукраїнський науковий ліцей-інтернат та Олександрійський колегіум. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.